Прогноз погоди на 21 вересня – середа. Сонце зійшло о 6 годині 37 хвилині, захід – о 18 годині 52 хвилині. Місяць у тільці, близнюках, йде 21 місячна доба. За народним календарем 21 вересня відзначається свято Різдва Пресвятої Богородиці. Наші предки помітили, якщо цього дня сприятлива погода, то й осінь буде теплою. Слідкували також за тваринами. Якщо після малої причистої худоба рветься на пасовисько зрання, то й зима буде ранньою. А ось якою буде погода 21 вересня, дізнаємося далі. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 21 вересня 2016 року у Миколаєві та області перша половина дня буде ясною, а після обіду з'являться хмари – без опадів. Вітер північно-західний – від 2 до 6 метрів за секунду. Атмосферний тиск – 758 міліметрів ртутного стовпчика. Вологість повітря – 41%. В Миколаєві нічна температура – плюс 8 градусів, а в день – 15 градусів тепла. На території області – в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці – вночі прогнозується плюс 6-10, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках 14-15 градусів вище нуля. Це був прогноз погоди. Бувайте здорові!